Сьогодні відбувся обласний фестиваль дитячої та юнацької творчості «Артмікс-2017», в яких номінаціях виступали діти та які сюрпризи на них чекали, знають наші кореспонденти. Другий заключний тур фестивалю «Артмікс-2017». З 500 дітей до фіналу потрапили лише 100. Це діти з різних районів, віком від 6 до 18 років. Участвують в трьох номінаціях. У нас є вокальна номінація, участвують солісти, вокальні ансамблі. Також у нас представитель декоративно-прикладного іскусства в холі ДК молодіжного. І театральне іскусство, яке знаходиться, їх прослушувати буде на второму етажі в малому залі. Вони розкриваються, вони інші, з'являються. Те, що 8 років вже було забуто, сьогодні дивишся на всі ці роботи, вони дійсно креативні, вони інші. Діти показують, що час іде, плине швидко і йде вперед все. Перед початком конкурсу учасники тренують голос, згадують усі рухи, аби вибагливе журі оцінило виступи гідно. Серед конкурсантів і Ксенія Коваль. Вона сьогодні співатиме. Розповідає, вже втретє змагається у фестивалі, тож знає своїх конкурентів та слабкі місця. Налаштована на перше місце, адже сама обирала пісню. Представляю пісню із репертуара Анна Герман «Евридика». Це воздушна така пісня, вона легка, вона дуже легко сприймається, людям приємно її слухати. Для тебе ця пісня що значить? Для мене, наверное, то, що, як сказати, через цю пісню мене можуть прочувствовати повністю, яка в мене душа, наскільки я світлий чоловік, скажімо так. Окрім співів, на фестивалі беруть участь і юні митці. На виставці робіт можна побачити як традиційні, так і сучасні види декоративно-ужиткового мистецтва. Наталя розписує вітражі лише 2 місяці. Особливу увагу приділяє одній із власних робіт – ліхтарю. Фарба, яка дуже гарно лягає на склі, і воно дуже гарно блищить, якщо під це стекло фонарик або світодіодні ленти поставить, воно так сяє, як настоящий вітраж, який був раніше на дорогих палацах. Переможці фестивалю нагородили дипломами та пам'ятними подарунками, а володарі гран-прі та лауреати перших місць отримали грошові сертифікати. До того ж, надалі візьмуть участь у всеукраїнських фестивалях «Усмішки Глозового» та «Пісенний драйв». Євгенія Голубова, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини.